Поліція розшукала жінку, яка на Київщині викрала 4-місячного хлопчика. Це сталося в селищі Коцюбинське Ірпінського району. Відомо, що з жінкою, яка викрала дитину, мама малюка була знайома. Вони зустрілися, аби домовитись про передачу дитячих речей. Матері дитини треба було зайти в аптеку, але хлопчик цей час спав. Тож нова знайома сказала, що пригляне за малюком. Коли жінка вийшла з аптеки, то ні її сина, ні знайомої вже не було. У поліції оголосили план перехоплення, але пошуки ускладнились тим, що жінка втекла на таксі. Водію вона представилася Анастасією і попросила, щоб він підвіз її з дитиною до житлового комплексу в Києво-Святошинському районі Київської області. Врешті викрадачку знайшли і затримали у поліції, проте неї розпочали кримінальне провадження за викрадення дитини. За попередньою версією, жінка викрала малюка, бо не могла завагітніти. Що ж до малюка, то з ним все добре, він цілий та неушкоджений.